Як би назвала справа Шеремета? Я вже публічно оголошувала неодноразово. Я вважаю, що, перше, це така диверсія фантазмагорійна, коли перші особи держави, не маючи залізобетонної доказової бази, звинувачують людей, порушуючи Конституцію України. У нас є презумпція невинуватості, це раз. У нас, відповідно до Конституції, є недоторканність честі і гідності людей. І коли зараз я спілкуюся з ветеранами, я спілкуюся з волонтерами, коли їхні адвокати не мають доступу до справи, коли ми бачимо якийсь штурм МВС, апеляційного суду, де... Слухайте, ну, чесно я скажу, це не правова держава. Коли мене розпитують різні посли, що відбувається? Якщо в тебе такі залізобетонні докази, навіщо робити цей піар? Доводь справу до кінця, подавай документи. Кому потрібен був цей піар? Міністру? Я чую різні інформацію, що наш міністр внутрішніх справ хоче стати прем'єр-міністром. І до цього все акуратно готується.